Доброго дня, програма «Щоденники здоров'я». І сьогодні будемо з вами спілкуватися на тему комп'ютерної томографії. Що ж це таке, нам пояснить пані Олена Анатоліївна Борошевська-Логін. Доброго дня. Доброго дня. З вами ми зустрічаємося вже не вперше, але це тема, яка турбує кожного, тому що мало хто відрізняє взагалі МРТ і КТ. Пересічні громадяни можуть йти і не знати, яку процедуру їм робити. Тож давайте розкажемо, що ж таке комп'ютерна томографія. Ну, намагатимуся якомога доступніше розказати про те, що таке комп'ютерна томографія, бо, на жаль, як ви зауважили, не тільки люди, пересічні громадяни, не розуміють різницю, а дуже часто і лікуючі лікарі, клініцисти. Про комп'ютерну томографію потрібно знати те, що це є метод, який дозволяє нам обстежити всі органи та системи за дуже короткий проміжок часу. Це й безболісно, неінвазивна, дуже швидка в виконанні процедура. Проте треба пам'ятати, що комп'ютерна томографія – то є метод, який оснований на рентгенівському випромінюванні. І призначати собі самому такі обстеження я б не радила. Я завжди вітаю призначення КТ від лікуючих лікарів, коли є чітке обґрунтування, з якою метою ми маємо провести це обстеження і що, власне, ми шукаємо. Дивіться, ви сказали, що це процедура, яка, в принципі, йде за назначенням лікаря. Але, я думаю, є люди, які приходять самостійно. Як робити в такому випадку? Ну, ми живемо в вільній демократичній країні, тому, в принципі, бажання пацієнта, якщо він досяг повноліття, якщо він психічно здоровий і він хоче обстежитися, безумовно, ми йому не відмовляємо. Тим паче в сьогоднішніх реаліях, які ми маємо з пандемією коронавірусної інфекції, коли люди налякані, немає можливості безкоштовно пройти ПЛР-тести, навіть швидкі тести, які, на жаль, є неспецифічними та нечутливими. Люди приходять, наслухавшись по телебаченню, начитавшись в інтернеті, що одним з методом хорошим є комп'ютерна томографія. Але хочу зауважити, що цей метод діагностики при обстеженні людей з підозрою на коронавірус доцільний тільки при наявності в них симптомів. Тобто, то є гарячка, то є слабкість, то є якийсь сухий кашель або ознаки задухи. Якщо пацієнт є безсимптомним, він, в принципі, дотримується режиму карантинного самоізоляції, не рахує за потрібним проводити це обстеження просто для себе. Ну, а ось якщо дивитися від початку пандемії, чи були вже люди, які зверталися саме, щоб з наявністю симптомів зробити КТ? Безумовно. Кожного дня багато пацієнтів приходять і просять виконати їм це обстеження. Більшість з них вказують на наявність контакту з підтвердженими ковід-зараженими пацієнтами. Хтось повернувся з-за кордону, хтось має симптоми ГРВІ і переживає, щоб не упустити той момент самий, тому що багато і лякають людей. Тому вони приходять, обстежуються і, на жаль, дуже багато виявляємо безсимптомних пневмоній. Ого. Да, але питання в другому, що ці люди, якщо вони є безсимптомними, їм просто відмовляють в проведенні ПЛР-реакції. То є реалії нашого життя, тому тут дуже важливо знов-таки розуміти, що таке карантин, і намагатися його дотримуватися абсолютно для того, щоб випадково не стати жертвою цієї такої досить небезпечної інфекції. В яких взагалі випадках назначають робити комп'ютерну томографію? Ну, як правило, коли резерв діагностичний вичерпано, що саме? Це рентгенографії, скопії, це ультразвукові обстеження, ендоскопічні обстеження. У пацієнта є клініка, визначитися клініцист з діагнозом не може. Тому призначають комп'ютерну томографію. Але взагалі треба розуміти, що в залежності від того, що ми шукаємо, що ми досліджуємо, від того залежить і попередня підготовка пацієнта. Якщо мова йде про такі обстеження, як головний мозок, скажімо, або хребет, або кістково-суглобова система, ніякої попередньої підготовки не потребує пацієнт. Якщо мова йде про те, що є уражені органи черевної порожнини, зокрема, це як кишківник, шлунок, печінка, підшлункова залоза, підозра на наявність захворювання нирок, наднирникових залоз, або органів малого тазу, зокрема, то є матка з придатками і у чоловіків простата, звичайно, це є це є обстеження, яке потребує попередньої підготовки. І це мають дуже добре розуміти як клініцисти, які призначають ці обстеження, так і пацієнти, які готуються його пройти. Необхідно обов'язково зв'язатися
або своїм клініцистом, або краще навіть з радіологом штатним, який чітко пояснить, яка підготовка і в якому об'ємі потрібно кожному конкретному пацієнту. Угу. Як часто можна цю процедуру здійснювати? Зловживати не варто. Знов-таки, все залежить від клінічної ситуації. Якщо мова йде про онкологічних пацієнтів, де, на жаль, доводиться дуже часто робити цю процедуру, кратність обстеження може становити кожні 3 місяці, кожні 6 місяців, кожні 9 місяців. Якщо мова йде про якісь, ну, в лапках банальні речі, скажімо, наявність сечокам'яної хвороби, або передопераційне виявлення каменю в жовчних протоках, коли мова йде про хронічний калькульозний холецистит, достатньо одноразового виконання. Але бувають ситуації, коли після операції стан пацієнта незадовільний, або клініцист бачить, що щось іде не так. Тоді ми робимо контрольне обстеження для того, щоб впевнитися, що в процесі операції було виконано все, що потрібно, і що в післяопераційному періоді не виникло ніяких ускладнень. Тому що хірургія – то дуже важка така галузь, і тут ніхто не може бути застрахований від того, що можуть виникнути якісь форс-мажорні обставини. Тому ми, в принципі, є методом, який допомагає клініцистам вчасно, в повному обсязі визначитися з тим, що відбувається. Дивіться, ми з вами говорили про те, що вам легше, якщо це за назначенням лікаря. Правильно? Тому що, я так розумію, тоді ви знаєте, над якою ділянкою треба працювати, що досліджувати. А чи можна КТ зробити повністю? Я так розумію, це для вас буде важче, тому що ви не будете знати, що саме шукати. Ну, ми, в принципі, враховуючи, що ми радіологи є, ми є все одно лікарі. І перед тим, як виконати будь-які обстеження, ми спілкуємося з пацієнтом. Ми запитуємо його про те, що його турбує. Чи були якісь в минулому оперативні втручання? Чи наявні в нього якісь хронічні захворювання? І це дозволяє нам більш-менш звузити, скажімо, диференційний ряд. Тобто ми вже більш-менш розуміємо, в якій системі мали би бути проблеми. Але, безумовно, кожна людина – то є індивідуальний організм. І дуже часто ми шукаємо одно, а знаходимо паралельно інші, часто безсимптомні речі. Тому кажу, перед тим, як іти на обстеження комп'ютерної томографії, обов'язково порадитися або з сімейним лікарем, або з терапевтом, будь з ким, кому ви довіряєте. Розкажіть нам, будь ласка, як, власне, ця процедура відбувається? Чи це не треба себе якось психологічно налаштовувати взагалі? Ну, чесно кажучи, якщо людина має якісь тривожні стани, скажімо, або вона дуже налякана будь-чим новим, вона може в інтернеті переглянути ролики, взагалі, як виглядає ця процедура. Ну так, підготувати себе попередньо. Комп'ютерна томографія – то є дуже зручний метод для пацієнта, в принципі, тому що він дуже швидкий. Саме обстеження пацієнта, в залежності від того, яка зона обстежується, становить порядка 10 секунд-40 секунд. Ого. Це дуже швидко. Якщо людина має якісь панічні атаки, з нею може бути присутній хтось із її близьких людей. Та людина, яка супроводжує, вона одягає спеціальний захист і може знаходитися з пацієнтом у приміщенні. Окрім того, на комп'ютерній томографії немає замкнутого простору. Тобто люди, які мають клаустрофобію, для них це абсолютно безболісний в психологічному плані метод. Тому якоїсь такої підготовки попередньої, ґрунтовної, абсолютно не потрібно. А якщо порівнювати із МРТ, то, я так розумію, тут переважає швидкість і те, що це не замкнутий простір. Взагалі, чесно кажучи, радіологія – то є широке поняття діагностики. Це є і рентген, це є і МРТ, і КТ, і ультразвукова діагностика. Це єдине ціле. Дуже часто клініцист ставить перед радіологом такі завдання, які не можна виконати, використовуючи тільки один метод діагностики. Ну, до прикладу, якщо мова йде про появу пацієнта, яких незрозумілих головних болей, появу якоїсь неврологічної симптоматики, оніміння якоїсь частини тіла і так далі, яка продовжується досить тривалий час, і ми розуміємо, що мова не йде про так звані інсульти, рутинно ми можемо виконати комп'ютерну томографію. Але комп'ютерна томографія, як правило, тільки візуалізовує факт наявності, скажімо, якщо мова йде про об'єм, тобто пухлину в голові, а вже всі крапки над «ін» або, скажімо, на 95% розставляє вже МРТ.
Бо так як бачить структуру певної пухлинної ділянки МРТ, КТ, на жаль, не бачить стосовно головного мозку. І, скажімо, знов-таки, якщо брати голову, якщо мова йде про те, що пацієнт впав, була якась гостра травма, пройшло 2 години, у пацієнта наростає якась незрозуміла клініка, він слабний, у нього головокружіння виражені, ми робимо КТ. Для чого? Тому що в гострий період кров ми побачимо тільки на комп'ютерній томографії, це перше, а по-друге, зможемо паралельно оцінити стан кісток, чи вони не є травмовані. Тобто, то взаємометоди, які допомагають одне одному. І тільки використовуючи весь арсенал діагностики, ми можемо чітко поставити діагноз. Ну і теж хочу наголосити, діагностика діагностикою, але клінічне мишлення має виходити на перший план. Ми маємо завжди працювати дуже щільно з клініцистами. Ми постійно радимося стосовно того, який метод застосувати, вони до нас підходять. Ми просимо у них допомоги, коли даємо інтерпретацію тих або інших змін, особливо, що стосується післяопераційних хворих. І тільки так ми синтезуємо дійсно правильне заключення, правильне рішення. І це допомагає як клініцисту, так і пацієнту, якомога швидше вийти от з цієї клінічної, скажімо, з цього клінічного випадку. Запитаю вас як фахівця, на Закарпатті чи є високоякісні комп'ютерні томографи? Ну, чи в нас ще застаріла система трошки в цьому плані? Ну, Закарпаття, на відміну від інших регіонів в Україні, в принципі, забезпечений більш ніж новітніми апаратами, в тому числі і комп'ютерної томографії. Багато, не секрет, що по всій області, ну, майже кожні півроку відкриваються нові діагностичні, діагностично-лікувальні центри, або як їх там назвати, які в своєму арсеналі мають серйозну техніку. Але знов-таки, має бути команда радіологів, команда клініцистів. Це, як знаєте, з професійним фотоапаратом. Якщо людина не вміє ним користуватися, їй що на телефоні фотографувати, що на звичайному, тут якість того все. Тому дуже важливо, щоб в клініці, поряд з тим, що є хороше оснащення технічне, були і співробітники, по-перше, які вміють на цьому працювати, і ті, які розуміють, в кінці кінців, на що вони дивляться і для чого це все робиться. Наостанок хочу вас запитати, чи є обмеження якісь для вікових категорій? Чи це можна робити з народження там, чи є все ж таки якісь? Знов таки, якщо мова йде про дитячий вік, це завжди мають бути досить такі суворі покази для проведення комп'ютерної томографії. Її діткам призначають, як правило, в зв'язку з наявністю якихось захворювань або аномалій розвитку, якихось пухлинних уражень. Це завжди командна робота, це завжди робота радіолога, робота оператора КТ, робота анестезіологічної бригади. Тому що дітки, як правило, чим менший вік, тим важче це виконувати. Вони не можуть виконувати нормально команди, вони нервують, вони плачуть, і навіть присутність мами і цілої сім'ї не полегшує нам ситуацію. В нашому центрі у нас є вже досвід виконання комп'ютерних томографій, причому з внутрішньовенним веденням контрастних речовин дітям від віку 1 рік та 4 місяці. На рахунок обмежень по КТ, ну, в принципі, найчастіше, що ми зіштовхуємося, це або важкий стан пацієнта, який не в змозі затримувати дихання, тому що, в принципі, що стосується грудної клітки, черви і малого тазу, ці обстеження виконуються на вдосі. Тому, якщо саме людини... тому це так швидко, а да. Я ще думаю, чому ж так швидко? Саме тому, якщо у людини важка серцева патологія, або, скажімо, ниркова недостатність, яка призводить до того, що у пацієнта важкість з певними, ну, от з цими нюансами, то з ними важко працювати. Ми не отримуємо того зображення, на яке очікуємо. І друга найбільш часта причина – це є не зовсім адекватний стан пацієнта, коли він не розуміє, що ми від нього хочемо. Як правило, нам вдається досягти результату. Ми запрошуємо або когось із супроводжуючих, або самі проводимо попередню бесіду, тому що ми маємо можливість трошки з пацієнтом поспілкуватися. Іноді ми їх навіть катаємо, щоб вони розуміли, що нічого страшного з ними не відбувається, і так виконуємо. На рахунок абсолютних протипоказів, ну, тільки якщо мова йде про контрастні обстеження, і у пацієнта є алергія важка на йодвмісні препарати. Оце є єдиний певний протипоказ. Все інше можна медикаментозно коригувати.
Якщо вже ми заговорили про те, що це швидка процедура, проводиться досить швидко, а результат чекати скільки потрібно? Знову-таки, завжди наголошую всім, все залежить від того, що ми обстежуємо. Це перше. Потім патологія, патології рознь, як то кажуть. Якщо мова йде про так звані захворювання, з якими ми часто стикаємося, то час, який потрібен на опис, становить від 15-20 хвилин до 2 годин. Якщо це щось важке або якась поєднана патологія, вона потребує більше часу. Іноді ми консилярно вирішуємо питання про те, що це, і можемо надати висновок пацієнту наступного дня. Але, звичайно, ми з ним зв'язуємося заздалегідь і кажемо, яка ситуація, з ним домовляємося, щоб це не було несподіванкою. Чоловік прийшов за результатами, ми кажемо, що не готово, приходьте завтра чи післязавтра. У нас, в принципі, чітко регламентований час. Всі пацієнти, які виконують обстеження в понеділок, вони результати отримують в понеділок. Тому у нас по такій системі все працює. Давайте поговоримо наостанок про вартість такої процедури. Чи вона дороговартісна, що не кожен може собі дозволити, чи все ж таки доступна? Процедура, давайте так, в порівнянні, скажімо. Так. Це щось середнє між ультразвуком та МРТ. Угу. Я так сформулюю. Я для себе такий алгоритм виробила, скажімо, цінової політики. Пацієнт, якщо йде купувати ліки, він, в принципі, розуміє, що вони йому потрібні. Він вже не задається питанням, скільки я за них віддав, в принципі, бо він розуміє, що це життєво необхідна для нього покупка. Те саме відбувається з комп'ютерною томографією. Тому з цього починала і цим, напевно, завершу. Не потрібно самим собі назначати ті або інші обстеження. Здачу тих або інших лабораторних тестів, аналізів і так далі. Для цього є лікарі, які вчаться все своє свідоме життя, які постійно вдосконалюють свої навички і знання. Потрібно прислухатися, потрібно визначитися з тим, кому ви довіряєте. І вже погоджує всі свої рішення узгоджувати з тим клініцистом. Стосовно діапазону, обстеження на КТ варіює від 600 гривень до 2,5. Знов-таки, залежить від зони обстеження і від необхідності введення контрастної речовини. Дякую вам дуже гарно. Наостанок, можливо, хочете щось нашим глядачам наголосити, додати, що ось навіть в такий час, як зараз, треба дбати про своє здоров'я. Не буду оригінальною. Закликаю всіх закарпатців, громадян України, все ж таки дотримуватися тих карантинних застережних засобів. Це в інтересах всього суспільства і кожної родини в окремому порядку. Другим пунктом хочу побажати оптимізму і віри в те, що все це дуже швидко закінчиться. Ми з цим всім справимося і все в нас налагодиться. І третє питання – це те, що самолікування шкідливе для вашого здоров'я, так само, як і самопризначення тих або інших обстежень. Тому думайте двічі. Дякую вам дуже гарно. Я наголошую, що сьогодні ми спілкувалися із пані Оленою Анатоліївною Борошевською-Логін. Це лікар-рентгенолог, яка дала нам безкоштовну консультацію, я можу навіть так сказати, і більше роз'яснила, що ж таке комп'ютерна томографія. Тому я з вами прощаюся і до наступної програми.